якому Жильченко 15 січня виповнилося 9 років. Попри юний вік, хлопця вже можна назвати досвідченим моржем. Майже половину свого життя в зимовий період він щосуботи і неділі занурюється в ополонку. Бажання загартовуватися йому і його старшому та молодшому братам передалося від батька. Я дуже рідко починаю горіти, дуже рідко. Тільки тоді, коли якось ми пропускаємо. Якщо вже почав, то бажано не пропускати, бо потім організм зразу захист спадає і всі хвороби. Щоб не пропускати і загартовуватися влітку, сім'я Жильченків ходить плавати у холодний басейн. Відчуття після води спочатку холодно-холодно, а потім так робиться тепліше трохи. Перед цим треба побігати, щоб зігрітись, і потім швидко роздягнутись, бо тепло воно зразу буде потрохи виходити і виходити. І не чекати довго на морозі, бо воно вже тепло повністю зникне, і ти матимеш в холодну воду заходити холодним, і буде не дуже приємно. Своїм кількарічним захопленням Наум не вихваляється, розповідає. Про те, що він моржує, знають мало людей. Але хлопець радіє. В п'ятницю його визнають наймолодшим моржем Тернополя. 6 днів на тиждень поплавати у льодяній ополонці приходять моржі із більш як 10-річним досвідом – Григорій та Зор'яна Дорошенки. Ми зранку встали і пішли зарядку робимо, покупалися, качки погодували. Велике задоволення від купання. Заходиш, одна людина виходить з води. Є зовсім друга людина, то треба, щоб людина хотіла. Якщо людина не хоче, то треба, щоб мала бажання і не боялася, щоб відпустила страх. Кожна людина може без підготовки йти купатися, але треба відпустити страх. Якщо людина не боїться, то воно не пошкодить ніколи. Жінка розповідає, перед тим, як стати моржем, мала проблеми зі здоров'ям. Почала займатися спортом, йогою, обливатися холодною водою у ванні. Відтак схуднула на 50 кілограмів. Весь час думала, як би то вийти на вулицю. На вулиці, щоб я її привів сюди. Чоловік каже, на воду іди там хреще. В парку привів, вона перший раз купалася, я не купався. На другий купався. День думаю, та що, я не можу так само скупатися. Заліз в воду, так до сих пор. Я була підготовлена, я в хаті обливалася в ванні 10 років, а він без підготовки пішов на другий день після мене. У тернопільському клубі «Нептун» є більше 200 моржів різного віку та статі. Відтак вирішили відзначити кількох. Є самий менший Наум Жильченко, йому зараз 9 років, він купається, 4 роки купається. Вся сім'я моржів, батько сам купається, Саша, і в них ще є два брати, один старший, другий менший. Є дуже багато вже таких, що під років 75-80 років, вони вже мають досвід купання років там 30-40, навіть є такі, що це наші ветерани. Хотіли б також встановити рекорд і на наймасовіше занурення в ополонці на Йордан. Але все залежить, чи не покриється вода ще більше льодом. Встановлюватимуть рекорди о 9-й годині у п'ятницю.